І почнемо з подій оперативних. До 500 гектарів території лісу вже охопило пожежею на Харківщині. Одне село – Гороб'ївка. За інформацією голови обладміністрації Олексія Кучера, згоріло вщент. Ще у двох населених пунктах є місця займання. І неподалік місця пожежі зараз перебуває кореспондентка «П'ятого» Оксана Нечепуренко. Можемо поспілкуватися наживо. Отже, Оксана, тобі слово. Чи вдалося локалізувати пожежу і чи евакуювали людей із навколишніх сіл? Отже, Яно, щодо пожежі, поки що інформація така, що пожежа не локалізована, але начебто вона контрольована. Ми зараз знаходимося у Гороб'ївці безпосередньо, ось за моєю спиною фактично один з будинків, які погоріли, вони ще тліють. Загалом, за даними поліції, близько 60 будинків вигоріло вщент. Люди ж досить швидко організувалися, з сусідніх сіл також допомагали мешканцям Гороб'ївки припинити пожежу. На тракторах орали тут землю перед очагами, осередками загоряння, але це все ж таки не врятувало будинки. Люди зараз дехто, куди не може дістатися саме пожежні, вони самі намагаються рятувати свої будинки, носять стеберки із водою. Отже, пожежа тут розпочалася близько 15-ї години. Пожежники тут працюють від початку. Хто працює та як, про це вже повідомив президент Зеленський. Пропоную послухати його пряму мову. Наші пожежники та рятувальники відважно працюють зараз для подолання вогню. До гасіння пожежі залучено понад 200 чоловік особового складу, десятки одиниць техніки, літак Ан-32 та вертоліт Мі-8. Ситуація зараз перебуває на контролі. Віримо, що вдасться перемогти стихію найближчим часом. Місцеві кажуть, що загорілося, вірогідно, від сміттєзвалища, яке було розташоване поряд із сосновим лісом. Поліція поки цю версію не підтверджує. Тут вони прибули сюди, будуть охороняти усю ніч погорілі будинки від імовірного розкрадання або мародерства. Також вони мають організувати тут на місці для тих, хто не хоче евакуюватися, для місцевих мешканців, наметове містечко, підвозять туди воду та провіант. Отже, нині пожежа вже склала понад 500 гектарів. Як нам повідомили у поліції, тут на місці вигоріло ще одне село, але воно не жиле, там є приблизно 5 хат. Ще поблизу у двох селах поряд, це Грянівка та Катьківці, там є осередки загоряння. Отже, це вся інформація у мене. Передаю слово вам, Яно. Дякую, Оксано, за те, що відстежуєте цю подію наживо. Оксана Чепуренко з Харківщини. Про те, як там горять сотні гектарів лісу і як намагаються подолати цю пожежу пожежні загони.